Фільм на прикладі головних героїв, якого потрібно виховувати усі прийдешні покоління України. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку «Воїни духу», яка розповідає про останні дні, години і хвилини героїчної оборони Донецького аеропорту. Не випадково на презентацію фільму та його перегляд запросили молодих людей. Саме на їхню аудиторію і їхню зацікавленість розраховують автори стрічки Анна Мартиненко та Тетяна Куликовська. Коротко про її зміст розповіли організатори показу в Івано-Франківську. У стрічці показана історія 5 крайніх днів захисту Донецького аеропорту та перебування двох героїв у полоні. Герої фільму: Анатолій Свирид, позивний «Спартанець», Юрій Шкабура, позивний «Сталкер», Константин Кузик, позивний «Дністер», висловлюють свою думку щодо війни, показані людські стосунки у доленосній ситуації. Фільм наповнений матеріалами з місця події і розповідає про долі багатьох живих та загиблих героїв. В Івано-Франківську на презентації стрічки були присутні українські воїни, які були серед тих, хто боронив Литовище від ворога. Серед них і ті, хто отримав поранення і пережив жахіття полону. Пізніше брав участь у створенні фільму. Я давно цей фільм знаю, знаю про що, бачив його, передивлявся неодноразово. Ну, мета основна цього фільму – це не дати людям забути про ці події, що відбувалися під час оборони Донецького аеропорту, про наших героїв, які там загинули, про хлопців, які були поранені. Ну, ми маємо пам'ятати про ці всі події, про цих хлопців. Сьогоднішні події на Донбасі, смерті наших військових, вкотре боляче нагадують нам, що війна триває і кожного дня збирає свій страшний врожай. Найкращі сини України віддають своє життя за всіх нас. Знаєте, коли людина говорить, та за що там йдеш, ось це саме обідно. Коли тут у мирний час людина говорить, що іти політиків там, не потрібно там політики туди в'язати. Це і не політики, а це є країна, яку потрібно зберегти. І країна, і свою сім'ю, і наш народ, які достойні цього бути захищені. І бути жити собі дійсно незалежними від нікого, ніякої країни. Це є країна, і ми маємо її любити, вважати, яка вона є. Перегляд для молодих людей у день презентації був безкоштовний. Проте в організаторів виникла ідея запустити стрічку у комерційний прокат, а виручені кошти віддати на лікування поранених українських військових.